Міністерство оборони Австрії оголосило про нове замовлення на виробництво броньованих машин панда у версії 6 на 6 Evolution. Цю інформацію оприлюднив офіційний вебсайт компанії General Dynamics European Land Systems. Всього Міністерство оборони розмістило додаткове замовлення на 225 бронетранспортерів Panda 6 x 6 Evolution, серед яких будуть варіанти бронетранспортерів, санітарних машин, машин зв'язку, протитанкових варіантів, самохідних 120-мм міліметрових мінометів, машин для обслуговування протиповітряної оборони, а також машин радіоелектронної боротьби. Цей новий контракт був укладений у присутності федерального канцлера Карла Нехамера, міністра РК і оборони Клаудії Таннер та представників компанії Джидалс. Закупівля нових броньованих машин є частиною загальновійськового плану Міністерства оборони Австрії, відомого як План розвитку Австрії 2032. Це вже четвертий і найбільший контракт на закупівлю броньованих машин Панда 6 на 6 Іву для сухопутних сил Австрії. Перший контракт був підписаний Міністерством оборони Австрії у жовтні 2016 року на 30 броньованих машин вартістю 105 мільйонів євро, другий у грудні 2016 року на 30 броньованих машин, а третій у вересні 2022 року на 36 броньованих машин. Четвертий контракт став найбільшим і має на меті прискорити постачання сучасних броньованих машин сухопутним силам країни та поліпшити можливості піхотних підрозділів. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!